Звісно, хочеться поговорити про те, що дійсно літо – це час відпочинку, позасмагати, походити вздовж узбережжя. Ну, просто романтика літня. Так, відпочивати – це, звісно, добре, проте про здоров'я також не потрібно забувати. Саме тому ми сьогодні запросили до нас у студію Олександра Васильєва, лора-хірурга вищої категорії. Доброго ранку. Доброго ранку. Саша нам сьогодні розкаже, як же ж з користю провести відпочинок і не отримати, як мінімум, літню алергію. Ну, взагалі, знаєте, цікаво, ось ваша професія отоларинголог звучить досить страшно. І от хочеться зрозуміти, коли саме до вас звертатися, тому що сама назва починає відштовхувати трішки. Та ні. По-перше, дякую, що запросили мене на ефір, мені дуже приємно. По-друге, професія моя, вона досить стародавня, дуже стародавня і досить розповсюджена. Це захворювання вуха, горла, носа. Якщо пацієнтів турбують скарги будь-які, хронічні чи гострі, з приводу захворювань вуха, горла, носа, то вони можуть і мають звертатися до лікаря моєї спеціальності. Спочатку зараз в Україні трошки відбулися зміни, і тому спочатку пацієнт звичайно звертається до свого сімейного лікаря, а потім, якщо сімейний лікар не знає, як зарадити пацієнту, він направляє до більш профільного спеціаліста. Якщо проблема, повторюся, вуха, горла, носа, то до нас, до оториноларенгологів. Є такий момент, Саш, є такий, знаєш, научно доведений факт, що люди при народженні вже народжуються зі скривленою носовою перегородкою. І якщо людину нічого не турбує в плані носового дихання, чи повинні вони проходити плановий якийсь огляд? Ну, цей факт для мене такий новий, це ви знайшли так в інтернеті. Вони не народжуються з викривленою носовою переділкою. Вони народжуються, ну, хтось дихає краще, хтось дихає гірше. Існує навіть певна патологія, коли дитинка взагалі не дихає, коли зарощуються внутрішні частини носа, і тоді треба проводити певну хірургію. Якщо говорити про показання, то є така теза, скажімо. Якщо людину не турбує проблема, то і не потрібно хірургічно її вирішувати. Чому? Тому що з порушенням носового дихання, в принципі, якщо брати глобально, людина може прожити довге, красиве, щасливе життя. 90 років, ну скільки кому відведено. Так. І з хорошим диханням теж вона може прожити таке життя. Тобто це є якість життя. Якщо людина не дихає носом чи погано дихає, але звикла до цього, то, можливо, тоді не треба проводити хірургію. Якщо її це постійно турбує, якщо вона постійно задумується про те, що їй не вистачає дихання під час сну, під час занять спортом чи ще щось, то тоді, можливо, треба звернутися до хірурга і провести специфічну хірургію. Саш, тут один такий теж момент. Якщо у людини все ж таки проблеми з носовим диханням, то чи, ну, і вона звикла, наприклад, так? А чи шкодить це організму і взагалі людині? Дивіться, є така певна теза, чомусь вона дуже популярна серед лікарів і серед пацієнтів, зокрема, це теза, що якщо людина погано дихає носом, то вона в мозок не потрапляє кисень. Так. Ця теза неправильна. Чому? Тому що кисень, він попадає в нас в легені, далі дифундує, тобто проникає в кров і попадає до головного мозку. Немає значення, як він потрапляє в легені. Через ротову порожнину або через ніс. Але якщо він йде через ніс, то він потрапляє до нас в легені вологий, чистий, тобто підготовлений до ну, до проникнення в легені і проникнення в кров. Якщо він йде через горло, то він не підготовлений. Так ось, повертаючись до вашого питання, чим це може загрожувати? Ну, по-перше, загрожувати це може, перш за все, тим, що якість. Людині погано дихати ротом, пересихає ротова порожнина, постійно відкритий рот, вираз обличчя змінюється і так далі, і тому подібне. По-друге, можуть бути якісь захворювання легень, теж пов'язані з відсутністю носового дихання. Але якщо говорити про потрапляння кисню в мозок, то від відсутності носового дихання мозок наш не страждає.
Тому ця теза, вона не досить правильна. Ну і ще одна теза, не слід довіряти Google заключенням. Якщо турбує людину порушення носового дихання, то перш за все вона має звернутися до лікаря, пройти обстеження. Зараз золотим стандартом обстеження є комп'ютерна томографія пазух носа. Вона в Україні є абсолютно доступна. Раніше, можливо, років 10 тому назад з цим були певні проблеми, зараз зовсім немає. Це дослідження, комп'ютерна томографія, вона абсолютно доступна і досить дешева, дешева. Тобто, десь вартість приблизно 500–1000 гривень. Я думаю, що це не такі великі гроші. І одне дослідження поставить всі крапки. Чому не дихає ніс? Чи можна це питання вирішити хірургічно? Чи достатньо медикаментозної терапії? Чи просто можна зайве нічого не робити? І все. Мені так само цікаво, чи не може бути небезпечним такий огляд? Тобто дуже багато, знаєте, там жіночок у старшому віці, вони до таких ось досліджень відносяться скептично. Абсолютно з вами погоджуюсь. Комп'ютерну томографію не можна робити без показань, аби зробити. Тобто мають бути певні показання, по-перше. Якщо ми говоримо про опромінення, рентген-опромінення, то рентгенографія пазух носа, до якої більш-менш звикли наші люди в Україні, вона по опроміненню плюс-мінус така ж, як конусна спіральна комп'ютерна томографія. Тобто вона по опроміненню не насильно менше, але більш інформативна. Звичайно, це дослідження не слід проводити без рекомендацій лікаря і без просто скарг, аби провести. Але якщо є скарги, якщо носове дихання не влаштовує, то це дослідження абсолютно розставляє всі крапки над «і» і цілком допомагає поставити діагноз. Знаєте, мені так само цікаво повернутися до самодихання, тому що розповсюджена така проблема у дітей, що вони всі сплять з відкритим ротом. І батьки це насторожує. Тобто, з чим це може бути спричинено? Хтось каже, що це переростуть, потім вони не переростають. Хтось каже, що це можна жити, а хтось каже, що це питання треба вирішувати. Дивіться, коли дитина спить з відкритим ротом, проблема, скоріш за все, я не кажу, бувають різні випадки в медицині, але, скоріш за все, це пов'язано з так званими аденоїдами. Це є носоглотковий мигдалик, і гіпертрофія, збільшення цього мигдалику, це є аденоїди. Вони бувають трьох ступенів – перша, друга і третя. Перша і друга, вони можуть лікуватися медикаментозно. А третя – моє абсолютне твердження, що має бути видалено. Тому що дитина, яка не дихає носом, вона неуважна на уроках, вона погано спить. Внаслідок того, що вона погано спить, вона приходить в школу і хоче спати, в неї неправильно формується зубний ряд, в неї неправильно формується прикус. І дуже багато проблем. Так, можливо, вона переросте. Але, вибачте, їй 17 років терпіти відсутність носового дихання. Зараз ця хірургія в Україні, в Києві, я не можу казати за всю Україну, але я впевнений, що в більшості великих міст проводиться під загальним знеболенням. Це є наркоз. І, як правило, він є не внутрішньовенний, а це є дихальна, я трошки так термін попроще скажу, дихальна анестезія, коли дихають маскою і дитинка засипає. І ця хірургія, вона займає приблизно десь у вмілого отоларинголога десь 15-20 хвилин. І далі дихання повністю на 100% відновлюється, і вона забирає на наступний день додому і дихає повноцінним носом. Але ступінь перша, друга чи третя, має визначати дитячий оториноларинголог. Ага. І там вже, як визначати, там вже є досить багато специфічних досліджень. Якщо ми вже заговорили про те, що має визначати лікар, то хочеться одразу запитати. Ми часто не знаємо, як правильно підготуватися до походу до лікаря. Чи потрібно якось там, знаєте, зробити якесь прочищення? Чи навпаки, краще, щоб ви побачили все, що у нас відбувається, наш внутрішній світ?
Якщо казати про лікарів оториноларингологів, до цього треба, звичайно, підготуватись. Потрібно йти з хорошим настроєм. Ага. Найголовніше підготовка. Не боятися, да, і йти з посмішкою. Якщо пацієнт йде до лікаря в хорошому гуморі, то все буде завжди добре. Завжди треба налаштовуватись на те, що будь-яку хворобу при бажанні пацієнта, допомозі лікаря і співпраці пацієнт-лікар можна перемогти. Якщо десь в цьому симбіозі є проблема, чи лікар не подобається, чи пацієнт не вірить в одужання, в хірургію, в медикаментозне лікування, то, звичайно, воно все буде ходити по колу. Якщо пацієнт довіряє лікарю, лікар знає, що робити, і в них виникла взаємодія, то це шлях до перемоги в будь-якому медичному направленні. Тому основне – це хороший настрій і посмішка. Все інше можна побороти. Якби всі були такі лікарі, я б до всіх ходила просто так, за гарним настроєм. Мені хочеться на хорошому настрої, на посмішці перейти також іще один стереотип. Ну, як вже ж ми сьогодні розуміємо їх усі. Є також, не знаю, наскільки вірно це, що проблемне носове дихання, воно спричиняє у людини ефект постійної втоми. Чи так це? Ну, звичайно. Це абсолютно так. Тому що відсутність носового дихання, коли ти постійно думаєш про те, що в тебе не дихає ніс, то це, звичайно, тебе втомлює. Ну, на 100%. Тут немає заперечення. Да, мій дідусь, я з династії оториноларингологів. Мій дідусь був професором оториноларингології, я кандидат медичних наук, він був доктором медичних наук і так далі. І він студентам наводив такий цікавий приклад. Ось ви закрите ніс і спробуйте поцілувати свою другу половинку. Чи сподобається вам це? Ні. А їй? Ні. Тому що це дисонанс. Ну, не можна цілуватися з закритим носом. Так. Як не можна цілуватися, так нічого не можна робити з закритим носом. Тому що це важко робити. І, звичайно, це втомлює. Тому що ти про це думаєш. Якщо є якась проблема в житті, про яку ти думаєш, то, звичайно, ти втомлюєшся. А якщо цю проблему можна реально вирішити, то її треба вирішувати. Так. А якщо ти про неї не думаєш, то її не треба вирішувати. Якщо ти прийшов до лікаря оториноларинголога, не було проблем в тебе. Ти прийшов, він подивився, зробив тобі дослідження і каже, в тебе викривлена носова переділка, треба оперувати. А ти не звертав на це увагу? То ось спільнота лікарів загальна в світі, вони дійшли до висновку, що якщо викривлення носової переділки, якщо брати саме цю патологію, не турбує пацієнта протягом життя, кожного дня, то хірургічне втручання не принесе пацієнту задоволення. То й не треба його і чіпати. То й не треба його чіпати. Так, ну і, звісно, на позитивній ноті з посмішкою давайте перейдемо до того, що зараз літо, усі ж їдуть на відпочинок, хто на море, хто у гори. Проте багато хто скаржиться на те, що пересихає слизова. Як за нею доглядати в літній період? Дивіться, ви перше, коли почали казати, так сказали про алергічні явища. Да, про алергічні явища. Одне слово про алергію. Алергія, вона не може бути один рік. Тобто це повторююча ситуація. І це має лікувати, цю проблему має лікувати симбіоз лікарів, тобто декілька лікарів. Лікар-алерголог, і якщо проблема стосується носа, лікар-оториноларинголог. Якщо ми говоримо про те, що у людини сохне в носі, то, по-перше, це проблема, яку треба дослідити і поставити діагноз. Але якщо ситуаційно якось допомогти, то зараз існує безліч зволожуючих спреїв, які доступні в аптеці. Вони не шкідливі, вони зроблені на основі води з добавкою мінералів, солей і так далі. Ізотонічні ось? Так, ось ці ізотонічні. Ізотонічні, гіпертонічні, але краще ізотонічні, якщо так вже термінами казати. А у чому найголовніше, вибачте, переб'ю вас, найголовніша різниця між ізотонічним та гіпертонічним? Гіпертонічний розчин, якщо ми використовуємо і говоримо про порожнину носа, то він підсушує ніс. Ага.
його краще використовувати при певних патологіях, там, можливо, при якихось алергічних процесах і так далі. Ізотонічний, він навпаки зволожує ніс. Його краще використовувати, коли саме ніс сухий або в постопераційному періоді. Угу. Так. Ну, якщо казати ось саме про це. Угу. Якщо казати ще про оторинолорингологію і, зокрема, про літо, то я хочу застерегти, що да, проблема носового дихання – це велика проблема. Буває таке. Але більш важлива проблема – це алергічні реакції, котрі можуть приводити до стенозу верхніх дихальних шляхів, коли людина погано дихає за рахунок стенозу гортані. А це алергічні реакції на укуси ос, на укуси бджіл, на іноді на різні інші процеси. Тому, коли ви їдете в якусь іншу країну, або якщо ви їдете кудись в гори, ви завжди маєте з собою брати препарати протиалергічної дії, як швидкої, так і накопичення. Швидкої дії препарати протиалергічні, звичайно, треба порадитись з сімейним лікарем, звичайно. Але, наприклад, це є препарат дексаметазон, котрий при правильному дозуванні і введенні досить швидко знімає алергічну реакцію. У мене трапився колись випадок, що я грав в волейбол, мене бджола вкусила за руку, і десь буквально через 3-4 хвилини в мене почала опухати обличчя. Я в житті не знав, що в мене є алергічна реакція. І добре, що ми були під Києвом, і мої друзі встигли мене довести до лікарні. Я, лікар, не знав, що в мене є алергічна реакція на бджіл. А це може бути у будь-якого. І з тих пір в мене завжди є цей препарат з собою, і я знаю, що робити. І раджу всім оберігатися від таких алергічних реакцій. Тому що носове дихання, повторююсь, воно не настільки критичне. Так, це якість життя, але це не є життя небезпечне. А алергічний стеноз гортані і алергічний прояв – це є те, що може загрожувати життю людини. Тобто треба берегтися все ж таки від алергічних реакцій. Звичайно, звичайно. Треба про них знати і треба від них берегтися по можливості. Слухайте, ну дякуємо вам. Тепер 100%, коли будемо збиратися зараз в подорожі, тому що кордони відкривають, беремо з собою необхідні препарати. А до нашої студії завітав Олександр Васильєв, і ми говорили про безпеку та здоров'я нашої ротової, носової і взагалі про наші дихальні шляхи. Сподіваємося, ми змогли подарувати вам гарний настрій, а також зарядити вас позитивом. І якщо ви ще встигли потанцювати разом з нами, ми неймовірно щасливі. І все це відбувається на каналі «Правда тут» у нашому ранковому шоу. Так, підписуємося на канал, пальці ставимо догори, пишемо коментарі, класні коментарі, і не забуваємо увімкнути дзвіночок. We'll be right back.